Вітаємо вас. Півгодини замало, щоб розповісти 10-річну історію фермера, учасника бойових дій пана Ігоря Сабадаша. І ми продовжуємо нашу другу зустріч з того місця, на якому закінчили перше з вами інтерв'ю. Отже, ви придбали велику рогату худобу і перекваліфікувалися з фермера, який утримував гусей майже, на фермера, який зайнявся відгодівлею великої рогатої худоби. Так чи ні? Так. Це худоба м'ясного напрямку, яка не потребує таких, такого догляду і таких, такої роботи, як з молочним напрямком. Бо в молочному напрямку там годівля, дієта і сам процес доїння, така підка робота, і потребує так само людей. Що в нас дуже зараз проблематично з людьми, кого долучити до тої справи, важко. Окрім того, я цікавився молочним напрямком. У нас таке фермерське господарство є Шишаки, там родина займається, два брата. Тату, сімейний бізнес. Я коли до них приїхав питати з молочним напрямком, щоб вони мені щось підсказали, туди-сюди, вони мені сказали, займаєшся м'ясним? Займайся м'ясним. От ти зараз мав можливість до нас приїхати? З молочним не буде в тебе такої можливості. І я задумався над тими словами. Дійсно, то важко, бо так як їжджу трохи і по Європі, і там в скандинавських країнах бував, то бачу, що в них все автоматизовано, максимум всього автоматизовано. Навіть і процеси доїння автоматизовані. Тобто то дуже багато людей треба і відповідальних людей, щоб займатися молочним напрямком. У вас не могло бути сімейне фермерське господарство? Не було вам кому допомагати? Сімейне. Насправді, на початках, мені так здається, дружина не дуже вірила в то, в ту справу. Бо бувало таке, що казала, що ти там... що ви будете фермером, успішно. Так. Бувало, що таке казала, що ти там сидиш ціле літо на тім ранчо. Але як приходила осінь і, так сказати, пожиналися якісь плоди, то в дружини також якась появлялася надія на ту справу. А коли ви назвали свою господарку еко-ранчо? Так як майже все в мене чисто випадково. Ранчо то так називав мій товариш, так жартома. По-американськи. Ранчо, так. Бо то там було заросше, все таке, можна сказати, я в повний ріст стояв, мене видно не було, було видно тільки ту нафтозаправку. Почав потроха вичищати, підкошувати, вирізати, і він там ранчо. Коли прийшлося реєструвати фермерське господарство, треба назву дати. Яка буде назва? Я кажу, так хай буде ранчо. Десь вони там по базі пробили, що є вже ранчо, ніби чи в Одесі, чи в Кривому Розі. Треба щось додати. Я кажу, давайте додамо, хай буде еко-ранчо. Тобто, якесь одне було в Кривому Розі, а якесь одне в Одесі. Ні то не підходить, ні еко-ранчо. Ще щось додати. Що додати? Та додавте прізвище Сабадаш. От кого немає. І так зареєстрували еко-ранчо Сабадаш. Так почали ми працювати вже. Що зараз на вашому ранчо? Зараз? Та основний напрямок – це ВРХ, велика рогата худоба м'ясного напрямку. Це основне, чим я займаюся. А так, попри то, є ще й коні, поні. Коні заїхали як хобі, як для задоволення. Тобто кобила і лошак були давно вже. Вони ходили як попугайчики. Поні я купив так само, так сказати, як попугайчиків, то для дітей, так сказати, заохочення якесь можливо. Я лежав в Польщі в лікарні на реабілітації, і в інтернеті дивився, читав і натрапив, що в нас в Луцьку жінка віддає, там була ціна невисока за тих поні, просила, щоб на м'ясо не забрали, щоб хтось забрав. Я подзвонив, зарезервував, вона мені притримала тих коней, я приїхав з Польщі, зразу поїхав, забрав тих поняшок для дітей. Пане Ігоре, отже, ви маєте вже еко-ранчо Ігоря Сабадаша. І настає 22-й рік. Коли ви зібрали наплічник? З наплічником так вийшло, не знаю, ні то відчуття мав, чи що. Я наплічник зібрав, мабуть, з тиждень ще до повномасштабного. Два дня перед повномасштабним, перед 24-м, я поїхав в городок, купив собі берце, тобто нормальне взуття, оскільки я вже знав, яке нормальне взуття, так як досвід мав з 14-15 року. І зайшов на військомат 22-го числа, два дня до
повний масштаб. Зайшов на військкомат, сказав, що запитав, що будемо робили. Правда, з мене тоді, можна сказати, посміявся на прохідній мужчина, який військовослужбовець, а він був в цивільному вдягнений такий. Що ніби я роблю якийсь хаос і паніку, та, паніку і йду додому. У мене рюкзак, наплічник був зібраний повністю, тобто дружина збудила, сказала війна. Я... А дружина знала, що ви збираєте наплічник? Ні, вона і в 14-му не знала, що я поїхав. Типу, я сказав, що я в командіровку поїхав, то вже чисто випадково, ну випадково, не випадково, там був зі мною тоді служив хлопець, який колись служив срочку з людиною з Мшани, з мого села, так сказати, здав мене. Вже через скільки? Через місяць? Ну, два? Ну, та вже на фронті я був. Не знаю, скільки то пройшло. Ну, дружина, як знала, стій там, де ти є, я зараз буду. Типу, яка то. Ну, але за той раз так само дружина не знала, що я збираюся. Стіє... Не рахував за потрібне повідомляти про те. Але коли от... Вона мене збудила і сказала війна, я вчепив наплічник і пішов на військкомат. Ну, типу, дружина сприйняла так тоді мужньо, то підтримала мене. Залишили дружину і дітей? Лишив дружину і дітей і поїхав. Так. У вас дві доньки? Ну, дві мої і одна тьощина. Як я завжди кажу, маю три. Та. Дві своїх маю донечки, Софія і Мілана звати, дружину звати Наталя. Їх дуже люблю, коли почалося, ну, попав вже в окопи, почалися обстріли, переживав за них і через то наполіг, щоб вивезти їх за кордон. Тобто тому ви на фронт, а вони поїхали? Так, то моя була ініціатива, щоб виїхати за кордон. Хто був в окопах і, ну, безпосередньо на, в самих боях, той і розуміє, що то таке. Я думаю, що на той момент дуже багато хто повідправляв свої сім'ї. Спокій. Можливо, через та, певний спокій, бо коли ти в, так сказати, в тій всередині того пекла, то тобі здається, що воно може зачепити будь-де. Я наполягав, дружина не хотіла, звісно, виїжджати, хотіла бути ближче сюди і до мене. От. Але наполіг вони виїхали, коли був поранений дружина. Ні, в Німеччину. Зразу в Чехію, потім з Чехії в Німеччину. А що зі стадом? А що зі стадом? Ну, я за стадо тоді не думав. Тобто, так сказати, відкрив ворота, йдіть гуляйте і все. 24 лютого? Так, я поїхав вже. Ми проривалися на фронт, насправді, важко. Там було закрито, там висадка десанту. Ми розуміли, що прорватися треба якнайшвидше, бо тому що коло виглядало, що коло може закритися, ну і наші там лишаться. Ну, ми не зможемо до них прорватися зі своєю допомогою. Нам вдалося, ми прорвалися 26-го чи 27-го, ми були вже в Золотому. 27-го, мабуть, ми були в Золотому. І вже прийнялись виконувати то, що нам, так сказати, нарізали задачі, ми їх виконували. Ви вже не були водієм? Ні, я також тоді ще був водієм. Ми поїхали в Лиман. Наша задача була стримувати наступ на Лиман. Я був водієм, але тоді я вже більше виконував роль на евакуації. Ну, знову таки, підвіз боєприпасів, підвіз, заміна. Одні відстояли там сутку, як коли мінялись, коли виходило 12 годин, коли сутку. Тих людей завіз, тих забрав. Ну, ранених треба було забирати, ну і так само неживих забирати. Ну, якщо мусив хтось ту роботу робити, і... Я, так як я вже мав менше більше якийсь досвід, мені було проще то робити. Заїхати, забрати і швидко вискочити. Вдалося мені в Лимані вціліти. Після Лиману нашого командира забрали. Ну, нарізали йому інакші задачі, забрали його. Він нас вивів в Лисичанськ. І в Лисичанську приїхав комбат, сказав, що треба 22 добровольці. Прикрити фронт на напрямку Новотошківки, звідти там йшов прорив. Але якщо там не прикрити, то зможемо втратити дуже багато людей. Добровольці? Ну, добровольці, оскільки він
тоді повідомив, що 90%, що ми звітом не вернемося. Тобто на такі справи не добровольці не підуть, коли ви озвучуєте. Якщо не озвучите, ну, то підуть, а якщо озвучено, що звітом не вернетесь, то крім добровольців більше ніхто туди не піде. Мені вдалося з тих 22 чоловік за 5 днів, я, так сказати, був 19-й. Не 19-й, так, я був 19-й і 20-й. Ні, я був 20-й і 21-й, ми були поранені вже, так сказати, останні. 22-й, такий позивний він мав сталкер, ну, він тоді таку, на наступний день. Він сам 59 років він мав, саме довше протримався, то 6 днів на бойових позиціях, і його злапало серце. Тобто йому важко було, оскільки вже вік був не той, люди гинули, падали, ну, прямо гинули, загинув в його вже окопі, разом вони лежали, загинула людина. В той самий день, коли я був поранений, витягував ранених фізично, дуже, дуже важко контролювати свою фізичну активність. Не знаю, чи то адреналін так дає, ну, дуже, дуже важко. Треба бути надзвичайно підготовленому, щоб в тому адреналіні взяти баклажку і не зігнути. Тобто ви берете зразу на всю силу, у вас нема можливості контролювати той фізичний стан. Витягуєте раненого, ви берете на всю силу. Нема можливості акуратно взяти. Ну, адреналін, мабуть, я не знаю, не досліджував. І дуже швидко виходиш, фізично виходиш з сил. Хвилин, деколи б вистачало хвилин 5, щоб вже виснажитись повністю, так, ну, так сказати, використати всі свої фізичні можливості. І от той сталкер, він протримався найдовше, самий старший, 59 років йому на той час був. І він був 22-м, хто... Він вижив? Він вижив, там ми зустрічалися з ним в реабілітаційнім центрі в Трускавці. Вижив, мене витягував, поміг мені вижити. Та... Як вас поранило? Поранило. Куди? Поранило, так сказати, в один день я злапав три міни. Перша міна, вона не напхала у мене осколків, але вибухова хвиля вдарила мені по спині, я сховався в окоп, але дуже близько було влучення, і вдарила мені по спині з такою силою, що якби мені здавилися груди і запали легені. Я не зміг вже дихати нормально. Ну і, звісно, контузія, хоч ми сміялися, що нас в один день могло контузити, розконтузити, знов контузити, бо того ж не було одноразово. І того сусіда мого, такий Губанов Олег, який... По сусідству в окопі був також, його контузило сильніше, ніж мене, бо він не розумів, що відбувається. Ми з ним вийшли в інший окоп, в якому вже прилетів ще один снаряд, який поранив всю мою праву сторону. Тобто я встиг впасти в окоп, але через окоп прошило і всю праву сторону мені поранило, праву ногу, руку, ну і в груди влетіло, пробило мені легені, в мене був прематорикс. Не знаю, як правильно, неправильно називається, прематорикс, щось таке, легень, пробиті легені, зайшло повітря. І якимсь дивом, ну, вдалося мені піднятися. Я був, точно був непритомнений, скільки часу, не знаю, мені потемніло в очах, зірочки з'явилися, але мисля була така, ну, в мене ще є мисля. Типу, я сам собі сказав, все кінець, скінчилось, але є ще мисля. І я під час тої мислі промовив такі слова, звернувся до Бога, сказав: «Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, Марія, Мати Божа, змилуйся наді мною і прости мені грішному». Ну, я прощався ніби з життям. Але насправді, чи я ще після тих слів якийсь момент був в відключці, чи ні, я не знаю, не можу сказати, там, чи секунди, чи хвилини. І після тих слів я в моїй пам'яті, я підняв голову, я побачив, що я бачу на одне око. О, вже думаю, добре. Але на одне, чому в мене окуляри були, окуляри засипало землею. Коли я зняв окуляри, побачив ще й на друге око. Думаю, ще краще. Ну, але відчув, що рука не працює, нога не працює. Попробував лівою рукою дістати до аптечки. Аптечка в мене була розірвана. На автоматі турнікет також був розірваний. Але отой товариш Губанов, який був поранений в ногу не дуже сильно, там щось 5 осколків йому зайшов в ногу, але ніби кості цілі. І ще спереді молодий хлопчина був, я його не знав, перемотував того Губанова.
Я сів, на сидячи якось я сидів, того Губанова, коли він перемотував, прилітає ще один снаряд, від якого я злапав кілька осколків вже спереді, але ну, я їх на той момент не відчув. Я потім проаналізував, що якщо я лежав грудьми допереду і перший мені попав по спині, по буковині, то вже той не перший, а другий, а третій вже попередку, тобто тут, там, в ногу. О, і в той момент поранило того, хто був цілий. Він сказав: хлопці, я 300, пробуйте вибиратися. Ну і той Губанов ніби там трошки відбіг, скільки він там відбіг, не знаю, впав в якийсь окоп. Як воно вже там далі відбувалося, чи він сказав, що я там лежу. Ну, мене почали, підбігло два хлопці, які натягнули на мене турнікети. Відтягнули мене, може, метрів 5, не більше. І почався ближній бій, вони мене лишили. Лишили, побачив я, що до автомата я не долізу. Метрів 5 мені було до автомата, але я ну, не міг досунутися до нього. І не факт, що він би працював, той автомат, бо я бачив, що його посічено було. От. Але той ближній бій закінчився швидко, може хвилин 5, не знаю, тяжко зараз сказати по часу, але як на мій погляд, то швидко закінчився. Хлопці знову вже один вернувся по мене, відтягнув мене метрів 15. Знову почався ближній бій, стрільба, і він мене знову лишив. На третій раз він мене відтягнув вже за пагорб, де я вже, так сказати, видихнув, що ніби легше. Ви його не знаєте? Я його знав рівно одну сутку, та й ми познайомили вже там на місці. На даний момент я знаю, що він числиться пропавшим безвісти, що я зміг сам довідатись, що він був поранений на наступний день після того, як мене було поранено. Він був поранений в ноги, він писав смс, що він 300, до завтра буду 200. Але так якби ще через день він написав: я ще 300, маю перебиті ноги, пробую добратися до залізної дороги. То вже було 600 метрів в тилу ворога. Тобто вижити йому з перебитими ногами в тилу ворога, ну, якщо є 1%, то дуже багато. Бо таких полонених не беруть з перебитими ногами, хто з ним буде бавитися. Ну і сам міг дійти, бо кров втратив і тому подібне. Я шукав його, ну, хотів знайти, знайшов звідки він, знайшов, хто його також шукає, але на даний момент він числиться безвісти пропавший. Мене витягнули, прийняв мене медик наш львівський, такий Мар'ян. Він працює в Кульпарківській лікарні, якимсь там начальником навіть. Також був добровольцем тоді, після того він був також контужений, поранений був, звільнений, зараз працює над такими, як я, так сказати, допомагає вилізти тим, хто десь там когось зачепило психологічно, може, бо я ніби не відчуваю, щоб мене зачепило, може, не знаю, зі сторони відніше, але якби ніби здається мені, що поводжуся адекватно. А от, і коли вже попав сюди, попав в Лисичанськ, прооперували. Ну, той Мар'ян надав мені першу медичну допомогу, пам'ятаю, як розрізав на мені одяг, що він там мені вколов, не знаю, вже в Гірське нас завезли. 12 чоловік нас було поранених, кинули в машину, завезли. Потім в Лисичанськ, в Лисичанську прооперували, з Лисичанська вивели на Дніпро. В Дніпрі я пролежав ні то 3 сутки в реанімації, вивели на палату, і був перший борт поїзд, який їхав на Львів. Відправили на Львів, тут вже у Львові, на Чехова, ще раз прооперували, витягнули ще один уламок великий, який сидів в тазі, пережимав якийсь там сідильний нерв, через що я і не відчував ноги зовсім. Коли його витягнули, я вже з операційної, я вже відчув, що мені легше на ногу, ну, тобто, типу, я відчув, що я її ніби чую, ту ногу. І появилась надія, що я буду ходити. А рука? З рукою було гірше, в мене був розтрощений повністю локтьовий сустав, він, так як мені сказали, він як фарш там, типу, був запальний процес. Але потроху-потроху зажила мені та рука. Відправили в Польщу, в Польщі прооперували, першу операцію зробили хибну, розрізали не в тому місці, там, де було все вціліле. Просто бачили шрам, що осколок туди зайшов. Там, де зайшов той уламок, прийняли рішення, що там може бути перебитий нерв. Насправді зробили помилку, відправили на реабілітацію. Після реабілітації мені вдалося добитися
І так вийшло, що потрапив. Ну, я робив багато дзвінків. Повезло, що я розумів польську мову, міг спілкуватися по-польськи і добився. Так, яким якось так далося, що також з нас з України, по-моєму, у нас Борислава, жіночка, волонтерка, яка знайшла в клініку хірургії рук в Познані. І добилася, щоб мене туди взяли на операцію. Вона... Щоб пересадити нерв з ноги на руку. Пересадити нерв, так. Коли я тоді приїхав... Рука не рухалась. Рука не рухалась, вона би і не зарухалась, шансу не було, оскільки там кусок нерва був відсутній. В тій клініці хірургії з рук мені провели операцію, з ноги взяли нерв, який можна пересаджувати, він відповідає за чутливість, за рухи він не відповідає. Мені його пересадили, пройшло півтора року. Хоча то дуже довго пройшло, казали, що вже за рік, якщо він не відживе, то вже і не буде жити. І в мене рука почала працювати. І маю надію, що почне і далі там, пальці працювати. Ну, на даний момент, навіть якщо б воно і не працювало, мені нема на що жалітися, я себе обслуговую повністю, даю собі ради в господарстві. Роблю все, що треба зробити, все я роблю. Зробимо акцент на слові «обслуговую». За кермом їздите? Так, я керую автомобілем, їжджу на різних автомобілях. І зачасто нам треба от зараз через кордон переганяти автомобілі, оскільки волонтерам перекрили можливість. Їм ті шляхи не відкривають, а я виїзний. Так як я знятий з обліку, то приходиться по ночах ще переганяти автомобілі для Збройних сил України. Через день на фермі, а вечір на кордон. Крім цього, ви маєте ще тракторець, так? Маю тракторець, маю квадроциклом. Квадроцикл насправді дуже багато допомагає завдяки Капустякові, то він мені поміг з квадроциклом отаману. То хто зараз на екоранчі працює, крім вас? Крім мене, тьощі брат допомагає, він мені поміг зберегти поголів'я. Такий гірський Андрій по сусідству живе, він поміг зберегти поголів'я, коли я поїхав воювати, він запропонував свою допомогу. Тобто сказав, ти воюєш, то що ми не збережемо тобі стадо. Це тоді, коли ви поїхали 24-го? Я поїхав на фронт, вже на фронті зрозумів, що ой-ой, я там курів лишив, треба дзвонити, десь щось робити. Я запропонував, щоб він здав їх на бійню. Хоча в березні основний отел, я розумів, що всі корови мають родити, але хто тримає худобу, той знає, наскільки важко віддати корову, яка має завтра родити. То так трохи безглуздо, але не було виходу. І саме той Андрій Гірський, він запропонував, що а чого ти, каже, хочеш здати? Я кажу, та не то, що здати, ну а куди? Він каже, ми приглянемо. Долучились друзі. Вони зберегли то поголів'я, а коли вони зберегли то поголів'я, я, лежачи в лікарні, зрозумів, що я мушу то тягнути далі. Ну, вже не пасує, як чужі люди мені зберегли поголів'я, а я відмовлюсь. Ну, і почав працювати. Важко зразу було, оскільки там нога мала надчутливість, там десь чуть-чуть якийсь будячок кольнув, то мені здавалося, що мені цвях в ногу заліз. Але на фермерському господарстві, мабуть, я пройшов саму більшу реабілітацію. Реабілітацію, крім вас, там хто проходять? Приїжджають, та часто вчора були в нас Винник з госпіталя, там є реабілітаційний центр. Вони через тиждень реабілітуються в Винниках, а субота-неділя ніби мають можливість виїжджати десь, то вчора були. Так само хлопці без рук, без ніг, хлопці, дівчата. Без рук, без ніг, приїхати там, хтось на коня сів, хтось просто погодував. З кимось просто поспілкувалися. Ну, ніби люди були задоволені. Обіцяли ще приїхати. Раз ще приїдуть, значить буду розуміти, що дійсно задоволені. Ви додаєте їм надії, що безвихідних ситуацій мало? Та переконую, що фактично на своєму прикладі можу переконувати, що треба максимум працювати, максимум не опускати руки ні в якому разі. Роботи є дуже багато, яку можна робити. Так, знаєте, я ж себе теж готував до того, що я буду робити, якщо я не зможу ходити. Що я буду робити, якщо я не буду мати руки. Я себе до того готував, але вийшло так, що я
трактор поїхав купляти на інвалідному візку з госпіталя, так сказати. Втік з госпіталя на інвалідному візку, поїхав купляти трактор. Що власник того трактора казав, що ти то собі придумав, який трактор. Але нічого, купив той трактор, на сьогодні я їжджу. Пам'ятаю, як мама мені допомагала вилізти на той трактор. Ну, вилізти ще так, 7-8 виліз. Ну, от злізти було важко, от одна права сторона не працювала. От. А тепер вилажу, залажу на трактор, на коня, нема різниці. На коня, ви ще мені розповідали перед записом, ви порушуєте режим. Ви на коня залізаєте і навіть падаєте з коня. Ну, лікар, якби це почув. Можливо, так, але... Ну, ви падаєте не тому, що ви поганий вершник, а тому, що кінь потрапив на електросторожа, так? Ну, коня, та зачепило електропастух, і він, можна сказати, скинув мене. Хоча, якщо б я був до того готовий, може, я би втримався. Я і вершник, не скажу, що я там якийсь професіонал. Та завжди їздив, але не так, щоб там професійно. Ну, досвід мотокросу знадобився для вершника чи ні? Ну, так. Мотокрос навчив тримати рівновагу. Та. Ну, я так порівнюю мотокрос і здав верхи. Ну, я не їжджу там на швидкостях конем. Помаленьку більшості стараюся їздити, оскільки розумію, що можу там травмувати ту травмовану руку, і там можуть бути якісь такі неповоротні. Ну, моменти. Та й стараюся не ризикувати, але ну, впав та й впав, став, сів ще раз. У вас є досвід падання, падінь, тому що ви брали участь в чемпіонаті України з мотокросу колись, так? І так. Їхали ви на апараті якийсь, скільки кубіків мав? Ну, це був 500-кубовий двохтактний двигун. Більшого вже нема, так? Ну, це максимально, що допускається в мотокросі. Ну, я такий мотоцикл придбав. Оскільки не був ознайомлений з мотокросом. Я подумав, що тому, що ви максималіст. Ні, то так воно склалося. І, ну, нічого, я його осідлав і їздив на ньому, на тому 500-кубовому. Їздив, приймав участь в змаганнях. Ну, ніяких призових місць не брав, але сам процес приймати участь в змаганнях, сам, то мені подобалось. Мені подобалось. Та і... Моєму командиру, який тепер от моїм командиром був, ми колись були спаринг-партнерами, я вже за нього згадував, то Капуста Юрій, позивний в нього Капуста, а прізвище в нього Капустяк. То ми разом їздили, ну, нам подобалось, ми їздили. Всі гроші йшли на то, правда, але нічого. Часу мало, два запитання залишилося. Перше, як змінилося ваше ставлення і сприйняття людей після участі дворазової? На війні. Ставлення і сприйняття людей. Так. Ви стали вимогливішим, поблажливішим. Як ви? Я не знаю, як коли. Часом вимогливішим, часом поблажливішим. Ну, не знаю. Моя думка така, що треба радіти життям, треба більше любити один одного і поважати. Бо, ну, якщо ми почнемо один одного любити і поважати, як брат брата, брат сестру, то, я думаю, якщо б на даний момент так було, то ми б вже ту війну перемогли, ту навалу перемогли. А щось воно в нас є, що один направо, другий наліво. Не можемо ми ще поки що порозумітися. І я розумію тих хлопців, яких тянуло на фронт, і, можливо, ще й тяне на фронт. Є такі, що вже там 2 роки і не можуть звідти приїжджають сюди і не можуть адаптуватися. Це саме по причині тій, що там загальна проблема. Там один одного поважає і любить, як брат брата. Бо загальна проблема, загальні питання. Тобто там ніхто не чекає, якби перекинути на когось. А приймається рішення, я це можу зробити, я йду і роблю. А тут, на жаль, якісь такі брудну роботу чи там неоплачувану роботу хочуть перекинути на когось. Всі шукають якоїсь вигоди такої більш незрозумілої. Яка, ну, там того не шукають, там всіх одна і та сама проблема. І от завдяки тому там дійсно це є братство. Там один одного поважає, любить як брат брата. Ну, останнє запитання вже буквально секунди залишилося. Влада належно допомагає учасникам бойових чи дій? Чи належно, не знаю, як належно, чи не належно. В загальному мені йдуть на зустріч, та колись менше йшли, я думаю, що, може, менше вірили у мене, а зараз йдуть більше.
на зустріч. Дуже дякую вам за ці дві розмови, пане Ігор. Дякую вам за розмову, за запрошення. Дякуємо глядачам за те, що дивилися і слухали фермера, учасника бойових дій Ігоря Сабаниша. На все добре.